Для активного дозвілля українцям бракує і грошей, і бажання. Цього літа люди хочуть, аби їх просто не турбували. Понад половина опитаних повідомила, що цього сезону віддасть перевагу неквапливому пляжному відпочинку на морі, а кожен десятий планує відпочивати спокійно, але не на морі. Майже 10% громадян залишаються вдома на канапі, і тільки третина українців збирається провести свою відпустку активно. Синдром відпустки докладно вивчали кореспонденти тижневика «Коментарі». Сьогодні дуже часто можна натрапити на зловживання словом «бренд». Інколи говорять про корпоративні бренди, галузеві бренди, бренди підрозділів і дочірні бренди. Однак тут криється помилка, адже бренд – це просто бренд, а решта – організація. Експерти досі не можуть дійти згоди у визначенні того, що ж входить у поняття «бренд». Окрім того, існують розбіжності між двома парадигмами – споживацькою та фінансовою. Як правильно брендувати, вимірювати силу бренда та оцінювати його вартість – читайте на сторінках журналу «Media Marketing Review». На святкуванні вступу Хорватії до ЄС у Загребі був присутній президент Сербії Томіслав Ніколич. Це стало найкращим свідченням того, що югославські війни почали забуватися. Так, насправді, саме політика, а не економіка, стали основною причиною приєднання Хорватії до Євросоюзу. Більший зиск від цього отримає Хорватія, а не ЄС. Про те, які переваги здобула Хорватія і які негативні чинники можуть вплинути на ринок країни, читайте на сторінках фінансово-аналітичного тижневика «Інвестгазета». Відлига на ринку автокредитування не оминула жодного сегменту. Попит на елітні марки автомобілів швидко зростає. Серед поціновувачів коштовних іграшок є і бізнесмени, і держслужбовці, які заради своєї втіхи готові навіть залізти у борги. Загалом вимоги до покупців дорогих авто мало чим відрізняються від стандартних. Докладніше про кредити на ексклюзивні автівки читайте на сторінках спеціального додатку щоденного ділового видання «Капітал». Не так давно на запрошення журналу «Media Marketing Review» Київ відвідав Клей Мілс, керівник незалежної креативної рекламної агенції, фігурант рейтингу найкреативніших агенцій минулого року. Він дав визначення першокласного бренда і окреслив, якими будуть бренди майбутнього. Також Клей Мілс розповів про свої уподобання у рекламі та як подолати байдужість споживачів, що треба зробити для того, аби не загубитися на ринку, та як створити бренд без реклами. Про все це читайте на сторінках журналу «Media Marketing Review».